Вона не їсть ні овочів, ні фрукти в сирому виді по годинах. Це лише частина дієти, якої доводиться дотримуватись дочці тернополянки Оксани. Дитині поставили складний діагноз. Коли їй було 6 років, ми мали йти в перший клас, і ми знову попали в лікарню на обстеження. У нас були високі показники печінкові, і нас почали обслідувати. Сказали, що в нас гепатит непонятної етіології. Цього року нам ще додали діагнозів, ще обстежили на МРТ і сказали, що в нас таки первинний склерозуючий холангіт, який є ще страшніший, ніж гепатит, і він дуже рідкісна хвороба. Цієї зими, розповідає мама, її дочка ще й дуже важко перехворіла на вірусні інфекції. Були ускладнення. І мені лікарі сказали, що у вас вже є цироз, беріть, обстежуйтеся, направили нас в інститут Шалімова, щоб ми обстежилися, чи в нас хтось підходить з донорів. Бо хвороба дуже активна, прогресує. Тоні потрібна пересадка печінки. Донором для дочки може стати тато. Попередньо дівчинка стоїть у черзі на операцію на вересень. Далі її чекає тривале лікування, на яке коштів у батьків немає. За станом здоров'я, скажімо так, вона не займається рухливим. Ми такими видами, танці, спорт. Ми опановуємо таке рукоділля. Нав'яже, гарно вишиває. В лікарні нам це дуже допомагає, тому що там ми проводимо дуже багато часу. Навчилася вишивати хрестиком, бісером, картинки вишиває. Таке сидяча робота, скажімо так. А так вона дуже активна, вона комунікабельна, хоче до діток. І, на жаль, не можна, щоб часом не захворіти. Допомогти Тоні, аби вона могла разом з усіма дітьми насолоджуватися шкільними радостями, може абсолютно кожен. Перерахувати гроші можна за реквізитами, що вказані на екрані.